Це диспетчерська Хмельницької станції екстреної медичної допомоги. Саме на її базі мають створити єдину оперативну диспетчерську службу області. Зараз ми працюємо в режимі децентралізованому, тобто виклики надходять по кожному району окремо на кожний підрозділ, на окремий наш підрозділ, який знаходиться в тому чи іншому районі області. Але після створення єдиної диспетчерської всі виклики будуть надходити сюди, в Хмельницький, місто Хмельницький, і звідси ж вони будуть розподілятися на кожну бригаду. Єдина диспетчерська служба мала би запрацювати в області ще 2014 року. Підготувати приміщення планувалося за кошти обласного бюджету, а оснастити його мали за рахунок національного проєкту «Вчасна допомога». В обласному центрі екстреної меддопомоги навіть проєктно-кошторисну документацію виготовили. Утім, національні проєкти закрили, а про створення єдиної диспетчерської служби, що, до речі, прописано у законі про екстрену медичну допомогу, здається, забули і згадали торік. Договорилися, що ремонтні роботи, які будуть проведені, робляться за кошти обласного бюджету. Почнемо вже цього року зробити, я думаю, що січень-лютий у нас повністю ремонтні роботи будуть виконані. А все обладнання на себе, закупівлю централізовано для всіх областей, зробить Міністерство охорони здоров'я. Однак не так сталося, як гадалося. Відповідні гроші при формуванні обласного бюджету не заклали. Тепер очікують, що їх таки передбачать на березневій сесії під час розподілу капітальних видатків. За останніми перерахунками, на підготовку приміщення для повноцінної роботи диспетчерської необхідно близько 3 мільйонів гривень. Ми повинні підготовити одну кімнату під серверну, там замурувати вікно, поставити броньовані двері, поставити системи пожежогасіння, вентиляції, кондиціювання, подати всі кабеля сюди вже на третій поверх, де безпосередньо будуть знаходитися диспетчери. Для того, щоб унеможливити паралізування роботи диспетчерської, буде стояти дизель-генератор. Отож, чи доспівається пісня довжиною у 3 роки вже цьогоріч, залежить насамперед від того, чи виділять найближчим часом кошти з обласного бюджету на ремонт приміщення, та чи Міністерство охорони здоров'я згадає про обіцяне необхідне обладнання. Світлана Золота, Володимир Паламар для інформаційного випуску.